Співробітники Державної прикордонної служби України продовжують нести службу із охорони державного кордону через річку Тиса. Патрулювання річкової ділянки кордону здійснюється даним катером цілодобово. Саме на цій ділянці українсько-угорського кордону патрулювання річкової ділянки здійснюється на катері. У нічну пору доби також за допомогою катера і за допомогою використання технічних засобів нічного бачення, а також тепловізійних засобів, які дозволяють нам виявити наявність осіб у темний час доби на достатній віддаленості від прикордонного наряду і вже організовувати дії щодо їх виявлення та затримання. Прикордонники контролюють кордон за допомогою спеціального обладнання – біноклів, а у темну пору доби – це нічники та тепловізори. Проводимо візуальний нагляд за берегом, правим берегом річки Тиси, плюс на наказі постійно ми отримуємо графік виходу на річку. Під час виходу ми патрулюємо берег, звертаємо на всі зміни увагу, виходимо на берег інколи, підходимо ближче, подивитися, чи там якісь сходи були, щось таке. Повністю тримаємо річку під контролем. Не дивлячись на небезпеку, яка очікує на громадян при незаконному перетині кордону, тільки від початку року український рубіж нелегально намагалися перетнути понад 1700 осіб. Від початку року на ділянці Мукачівського прикордонного загону зафіксовано більше 1000 спроб порушити державний кордон, у результаті чого було затримано саме на зеленій ділянці кордону більше 1500 порушників кордону, а саме 1780 чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон. Прикордонники кажуть, ухилянтів не зупиняє навіть жахаюча статистика смертності на річці Тиса. Більшість спроб порушення державного кордону здійснювалася саме на річковій ділянці. Якщо говорити про українсько-угорський чи українсько-румунський кордон, то, як завжди, ділянка українсько-румунського кордону залишається більш активною, ну, вона в нас і більша по протяжності, ніж ділянка кордону з Угорщиною. Від початку повномасштабного російського вторгнення на ділянці Мукачівського прикордонного загону зафіксовано 19 випадків загибелі чоловіків у річці Тиса під час спроби незаконного перетину кордону. Особи, які намагаються незаконно перетнути кордон, часто не знають, що на них очікує, розповідають прикордонники. Течія річки надзвичайно потужна та несе у собі гілля дерев та купи сміття. Та попри ризик загибелі людей, провідники продовжують свою злочинну діяльність. Переправників цікавить лише той заробіток, який вони отримують з осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон. Що стосується забезпечення хоча б якихось мінімальних заходів безпеки для своїх так званих клієнтів, про це мова ніколи не йде. Більшість чоловіків, яких намагаються переправляти саме у темний час доби, вони навіть не здогадуються, яка перепона перед ними стоїть, бо вони не бачать цього. Але коли це у світлий час доби, то, звісно, що ні одна нормальна людина у таку річку не полізе. Варто нагадати, що за спроби незаконного перетинання державного кордону України ухилянтам загрожує адміністративна або кримінальна відповідальність.